Вітаю вас на моєму творчому каналі студія Оліш Арт. Мене звати Ольга. Я пропоную вам мою авторську роботу. Текстильний жакет в етностилі, виконаний у техніці сінель. Це дуже кропітка робота, але результат дозволить вам виглядати особливою навіть у повсякденні. Натуральна бавовна, національні мотиви, гармонійне поєднання рожево-блакитних кольорів створює образ, який доречним буде і в свята, і в будні. Жакет 46-48 розміру виконаний в єдиному екземплярі. Детальнішу інформацію ви знайдете в описанні під відео. Щиро дякую за ваш інтерес до моєї творчості та поширення мого контенту.